В мікрорайоні Артема почала працювати амбулаторія для дорослих. Урочисте відкриття медичного закладу відбулося 27 січня. Він знаходиться в будинку номер 25 на вулиці Батюка, поруч з дитячою амбулаторією, яку відкрили 8 років тому. Острий вже стояв питання доволі-таки давно о створенні тут медичного закладу, тому що густонаселений мікрорайон, і фактично людям приходилось на обслуговування виїжджати в центр міста, добиратися, тобто пожилим людям. Це дасть удобство обслуговування іменно жителів нашого мікрорайону, тут проживаючих. Потрачено порядка вместе с оборудованием, с ремонтными работами порядка 3 млн грн. Все работы сделаны и закупки оборудования за счет местного бюджета. Валентина Горносталь працює в обласному центрі технічної творчості, який знаходиться поруч з новою амбулаторією. Каже, що слідкувала за її створенням з самого початку. Результатом задоволена. Хорошо, що зараз зима така, але в прошлом году і гололед, і все, і інваліди, і пенсіонери, як вони могли добиратися до міста? Це було дуже складно. На сьогоднішній день ця проблема вирішена. Я тут була кожен день. Я бачила, що було, і я тепер побачила, що стало. Великолепно. В амбулаторії працюють 6 сімейних лікарів, які будуть обслуговувати близько 14 тисяч мешканців мікрорайонів Артема та Лісний. Це завідуюча амбулаторія, це Єлена Степановна Сипкова, Єгорова Світлана Володимирівна, Татаринцева Світлана Івановна, Смальна Ніколаївна і Філімошкіна Ольга Борисівна. Між тим, мешканці, які уклали договори з іншими лікарями, будуть, як і раніше, звертатися до першої амбулаторії. К сожалению, на сьогоднішній день не всі жителі мікрорайону охвачені будуть. Чому? Тому що предварительно вони заключили договори з іншими врачами, які розположені в іншій амбулаторії. Але я думаю, со временем этот вопрос как-то решится и, в общем-то, пройдет какая-то рокировка. Амбулаторія оснащена сучасним медичним обладнанням, яке дозволяє надавати пацієнтам весь комплекс медичних послуг першого рівня. Тут працюють маніпуляційний, перев'язувальний та оглядові кабінети, а також денний стаціонар. Роблять аналізи крові та сечі. Весь той спектр безплатних послуг, який прописаний для первинного рівня, в цій амбулаторії мається. Жителі можуть все на місці повністю отримати. В кожному кабінеті, ви бачили, є електрокардіограф. Кабінети повністю укомплектовані в відповідності з рекомендуємим табелем оснащення. Кожен кабінет абсолютно. І в цій амбулаторії, і в інших. Ну, звісно ж, сьогодні праздничний день. Ми давно це чекали. Ще в 2013 році у нас був проєкт, але відомі події не дозволили його реалізувати. Зараз велике событие, дуже важливе як для працівників, так і для пацієнтів, проживаючих в цьому районі. Якщо пацієнту буде потрібна медична допомога другого рівня, його направлять на прийом до вузького спеціаліста потрібного профілю.